рік тому, коли був призначений на посаду прем'єр-міністра України, у нас на єдиному казначейському рахунку було аж 108 тисяч гривень. Сьогодні вранці на казначейському рахунку держави 15,5 мільярдів гривень. Не дивлячись на те, що було відсторонено все керівництво Державної фіскальної служби, у нас за цей період часу доходи державного бюджету загалом зросли на 8 мільярдів гривень. Плюс 15%. По митниці взагалі цифри по акцизу плюс 43%, про ПДВ плюс 37%. Митниця також дала більше, додатково плюс 30%. 25 мільярдів доларів США, які отримала Україна в якості кредиту Міжнародного валютного фонду, вони не йдуть на соціальні виплати, вони не йдуть на фінансування оборони, вони йдуть частина на виплату зовнішніх боргів, а інша частина йде на поповнення золотовалютних резервів Національного банку, щоб стабілізувати ситуацію. Але так як у нас є кошти на виплату зовнішніх боргів за рахунок кредиту МВФ, то ми ті доходи, які отримуємо в бюджет, відправляємо не на борги, а на фінансування армії, на виплату заробітної платні, на виплату пенсій, соціальні платежі. Ми втратили четверту частину української економіки. Закриті з-за війни, яка розв'язана Росією, сотні підприємств. І при цьому нам вдалося зібрати податків і доходів більше, ніж в минулому році. Тепер про використання цих грошей. Жодної затримки по жодному соціальному платежу не було і не буде. Розумію, що рівень таких соціальних платежів не відповідає потребам людини. Розумію, що треба більше. Але чим більше заробимо, тим більше віддамо на соціальні пільги, на гарантії і на допомогу, в першу чергу, малозабезпеченим людям.